на улице находится 40-45 тысяч бездомных животных, то есть речь идет о собаках. То есть у нас разработана пятилетняя программа по уменьшению численности бездомных животных. То есть сразу хочу сказать... Естественным путем. Сразу хочу сказать, что речь идет исключительно о возвратном отлове. Никто животных усыплять, отравлять, либо устранять каким-то любым способом не будет. Животное будет отлавливаться на улице, стерилизоваться, обрабатываться от паразитов и после этого прививаться от вакцини від бешенства і випускатися обратно в ореол його обитання. Програма передбачає стерилізацію 30 тварин щодоби. Ініціатори заходів очікують зменшення чотирилапого населення на 2-3 тисячі. Після медичного втручання за собаками тиждень спостерігають ветеринари, а поки що керівники новоствореного підприємства шукають приміщення для операційних і закуповують європейські транспортні засоби на 8 тварин. Надалі збираються активно співпрацювати з волонтерами та приватними установами, що мають відповідний досвід. В прошлом году простерилизовала 4068 животных, сугубо своими собственными силами и с помощью ЕТН, немецкая структура, которая помогала нам и финансово, врачами и прочим всем подобным. К сожалению, уже, как, наверное, года полтора, а то и два, мы боремся с коммунальным предприятием, похоже, с беспритульными тварынами. По одной простой причине, потому что оно не функционировало. А благодаря тому, что сейчас поменялся директор, сейчас наконец-то пришел к руководству тот человек, которому, в принципе, мы доверяем, который будет именно стерилизовать животных, а не так, как это было в предыдущие годы. Мы очень надеемся на то, что это исправится. Тем более, опять же, он сотрудничает с нашей организацией сейчас вплотную. Больше не дадим ни денег расхищать, ни куда бы то ни было тратить их наліво і направо, як це було раніше. Ідея централізованого зворотнього відлову собак з'явилася іще у травні. Але реалізувати її спромоглися тільки зараз. Частина депутатів наполягала на знищенні безпритульних собак, тож гуманний контроль за популяцією не підтримував. Але згоді нарешті дійшли, тому комунальний заклад планує розгорнути діяльність до різдвяних свят. 5 мільйонів гривень – це фундамент першого року роботи. Основні витрати – транспортні засоби, кетамін для операцій та оренда приміщень. Решту грошей використають на сухий корм для тижневого утримання тварин. А тим часом у міській раді розглядають можливість безкоштовної стерилізації ще й домашніх тварин на базі комунального підприємства. Юлія Красовська, Володимир Позняк, Олександр Височин. Новини 9 каналу.